Олег Ляшко з'явився в полі відні. Він прийшов на допит у спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Слухаємо. З керівником САП Назаром Холодницьким для того, щоб, по-перше, з'ясувати у нього підстави і факти, які стали приводом для порушення проти мене кримінального провадження. Я стверджую, що для цього немає жодних підстав, що все це було зроблено лише з метою дискредитації мене і моєї команди. Крім того, наша фракція, оскільки ми голосували за закони, в результаті яких в тому числі створено САП, в результаті яких на утримання цих так званих антикорупційних органів виділені величезні мільярдні ресурси, ми хочемо вимагати конкретних розслідувань і конкретної боротьби з корупцією. І в нас є перелік справ, які ми вважаємо, що Холодницький має порушити і проводити розслідування. Зокрема, ми вимагаємо, щоб спеціалізована антикорупційна прокуратура порушила справу проти колишнього міністра енергетики Демчишина, який більше ніж 2 мільярди доларів потратив на придбання російського вугілля і російської електрики через фірми-прокладки. На жаль, у пана генерала молодого, рожевощокого, успішного 30-літнього генерала Холодницького більмо на оці, і він не бачить, що мільярди доларів розкрадаються на енергоринку. Зокрема, днями державне підприємство «Укренерго» уклало контракт з грузинською фірмою на постачання в Україну 700 тисяч тонн вугілля вартістю майже 2 мільярди гривень. Ціна вугілля завищена на мінімум половину. В Україні воно буде коштувати майже 4 тисячі гривень за тонну. І розраховуватиметься за цю корупцію українські громадяни, сплачуючи драконівські тарифи. Цієї корупції Холодницький не бачить. І НАБУ не бачить, і Холодницький не бачить, і влада, яка укладає ці контракти. Ми вимагатимемо від САП порушення кримінального провадження проти голови Національного банку Гонтаревої, яка незаконно надала і вивели, обналічили і вивели за кордон рефінансування, мільярдні ресурси. Ми вимагатимемо порушення кримінального провадження проти Бойка, який украв півмільярда доларів, і вся країна про це знає. Порушення кримінального провадження за фактом продажу посади міністра екології олігарху Онищенку, на яку було призначено його помічника Шевченка. Ми неодноразово з цього приводу зверталися до САП, до НАБУ, однак жодних реагування немає і жодних кримінальних проваджень немає. Проти мене генерал Холодницький, рожевощокий, успішний генерал Холодницький, який отримує по 200 тисяч зарплати кожний місяць. Проти мене вони порушили кримінальне провадження на підставі публікацій в інтернеті. Наша фракція, наші депутати, я, Ігор Попов, Олег Купрієнко, ми неодноразово звертались до антикорупційних органів з приводу фактів корупції, розкрадання мільярдних коштів. Вони не порушують справу. Тобто вони вважають, що депутатські запити, які ми надсилаємо, і виступи з парламентської трибуни – це не підстави для порушення кримінальних проваджень. А проти мене можна порушити, тому що на заборі написано одне відоме слово. Тому я вважаю, що те, що робить зараз Холодницький, він фактично використовує антикорупційний орган для зведення політичних рахунків. Генерал Холодницький є контрольований і керований президентом Порошенком. Президент Порошенко намагається дискредитувати нашу команду напередодні президентських виборів. І тому вони використовують для цього як знаряддя оці так звані антикорупційні органи. Ми з вами, до речі, знаходимося на території лікарні «Охмадєт». Отут за 50 метрів стоїть будівля, яку не можуть добудувати багато років. І поставити обладнання для того, щоб наші діти онкохворі не в Білорусію їздили, не в Росію їздили, не в Австрію їздили лікуватися, а щоб вони лікувалися тут в Україні. Так от на добудову Ахмадєду грошей немає. А на рожевощоки генералів, які виконують політичні замовлення і профанації займаються замість реальної боротьби з корупцією, мільярди витрачають. То я пропоную оце знести до основання, а краще Ахмадєт побудувати, щоб десятки тисяч українських дітей, які хворі на онкологію, щоб вони мали можливість у рідній країні отримати медичну допомогу вчасно, а не на космічні зарплати цих дутих генералів, які в своєму житті нічого не зробили, будки собачі не побудували, а витрачають гроші на те, щоб дурити людей і виконувати політичні замовлення.
Тобто, на вашу думку, жодних фактів відкриття проти вас кримінального провадження, жодних от аргументів, фактів немає? Безумовно, так? Я в цьому абсолютно переконаний, щоб я провалився на цьому місці. Послухайте, у мене є амбіція і в нашої команди. Ми хочемо перемогти на виборах. Для нас треба перемога на виборах як інструмент, щоб радикально змінити країну. У тому числі і заставити антикорупційні органи реально боротися з корупцією, а не зводити рахунки з політичними опонентами. А для того, щоб перемагати на виборах, треба чесно себе вести і не порушувати закон. Що ми й робимо? Невже ви думаєте, я схожий на ідіота, який подарує Порошенку, Холодницькому чи Ситнику, зробить такий подарунок, щоб десь порушити закон, щоб вони мене переслідували? Звичайно, ні. Я ж тертий калач. І проти мене Кучма порушував кримінальні справи, Янукович порушував кримінальні справи, Порошенко тепер дає команди порушувати кримінальні справи. Але все це вигадані справи, які робляться з однією метою, щоб нас дискредитувати, нашу політичну команду. У мене питання, чому, якщо у нас публікації в інтернеті, підстава для порушення справ, чому досі не порушено кримінальні справи проти самого Холодницького? Почитайте, що про нього пишуть в інтернеті. Я вам розкажу про одну із справ. Крім інтернету, ще електронну декларацію вони сказали, що проаналізували, і це було підставою також для відкриття кримінального провадження щодо незаконного збагачення. От запитання тоді, яку ви зарплатню отримуєте і за які гроші було куплено будинок тоді в Козині? Хто його купив? Моя електронна декларація в відкритому доступі. На відміну від моєї шановної колеги Юлії Тимошенко, яка пише, що гола боса, хоча кожна українська дитина знає, що Юлічка – прабабушка української корупції. І коли ми ще всі ходили в дитячий садок, вона вже з Лазаренком виводила в офшори бабки. Ну, в офшори вивела, а вернуть назад в Україну забула. І тому пише, що гола, боса, і немає де жить, крім будинку 600 квадратних метрів. І немає в що одягатися, крім 5 разів на день міняти Луї Вітони. А більше нічого немає. Так от я, на відміну від оцих брехливих офшорних фарисеїв, Тимошенко, Порошенко, я пишу правду. Все, що заробив за все життя, заощадження, робота з 13 років і так далі, все записав. Ми для того і приймали ці електронні декларації. Щоб не дурити народ, що там нічого немає. А в кого що є, візьміть і запишіть. І за кожну, якийсь американський мільярдер казав, Форд чи хто там, що я готовий прозвітувати за кожен мільярд, крім першого мільйона. Так от, на відміну від американських мільярдерів, я готовий прозвітувати за кожну свою копійку. У тому числі і першу, яку я заробив. Тому я не боюся жодних звинувачень. Я тільки стверджую про те, що суспільство чекає реальної боротьби з корупцією, а не профанації і не зведення політичних рахунків під приводом боротьби з корупцією. Тому що коли вони роблять із Ляшка корупціонера, хай очі протруть, на себе подивляться. Вся країна знає, хто займається корупцією. Чи я в офшори гроші вивожу, як Порошенко, Лазаренко і Тимошенко? Чи я розікрав державні підприємства в 90-ті роки? Чи може в мене є десь за кордоном нерухомість? Чи може мої діти чи дружина за кордоном живуть і народжують там і все інше? Ні. Тому реальна корупція отам, де крадуть мільярди. Що стосується мого будинку. Вони лоханулися. У них генеральські погони, але вони лохи. Чому, я вам скажу. Тому що перед тим, як ти щось робиш, є хороша приказка. 7 раз відмір і раз відріж. Вони витягли з реєстру мою декларацію, яку я подав. Я справді на початку цього року купив будинок, який я до цього орендував. Я чесно вказав вартість цього будинку, на відміну від багатьох інших, які роблять 3 копійчану вартість, щоб не платити податки. Я вказав вартість будинку, я заплатив всі податки за цей будинок. Але я не заплатив за сам будинок, тому що відповідно до умов договору, який ми уклали, я купив будинок в розсрочку. А ці лохи, так звані борці з корупцією, взяли, що я наче купив будинок. 15 мільйонів – це я не сплатив ці кошти, це вартість будинку, яку я відповідно до договору буду сплачувати наступні 5 років. Тому я стверджую, що жодних підстав для порушення проти мене справ немає. Я веду чесний спосіб життя, я чесно плачу податки, я чесно вказую вартість майна, яке в мене є. Я не занижую його для того, щоб не платити податків. Тому що ці податки йдуть на фінансування армії, на фінансування оборони, на фінансування в тому числі Охмадєда, щоб тут діти лікувалися. Тому я чесно плачу податки, а не обкрадаю українців. І тому, коли мені пред'являють претензії, що я вказав реальну
реальну вартість будинку, який я купив, а яку я мав казати вартість. Як у нас завжди робили 25 років, будинок коштує $1 мільйон, написали, коштує $1000, і з $1000 заплатили 3 копійки податків, обікрали українців. Внаслідок того, що не платять податків, закривають школи, лікарні, дороги, не ремонтують і хваляться, що вони білі і пухнасті. Ні. Ребята, давайте жити чесно. Давайте оце, що в нас є, давайте показувати. І скільки воно коштує, давайте показувати. І реальні податки платить. Тому що сьогодні в умовах війни не платить податки – це зрада, це злочин, за який треба розстрілювати. Тому що ті податки йдуть на фінансування нашої армії і на захист наших бійців, які щодня ризикують своїм життям. І я хочу, щоб вони живими повернулись додому. Тому я чесно плачу податки, щоб було за що купити їм харчування, обмундирування, засоби захисту, зброю, щоб їхні діти були нагодовані і щоб був соціальний пакет. Все це робиться за рахунок платників податків. Я один із цих платників податків, тому я чесно сплачую податки. Якщо мене звинувачують у тому, що я чесно заплатив податки, да, я вчинив цей злочин. Я чесно вказав вартість свого майна і заплатив з нього податки. Пане Олеже, ви сказали, що ви готові звітувати за кожен. Хто ви? 24-й канал. 24-й канал до Садового. Коли Садовий прибере сміття, яким застрав цю Україну, потім до мене прийдете. Я вже вам відповів. Почули Олега Ляшка. Він іде на допит у спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Все бачили наживо разом з нами. Щойно буде виходити Олег Ляшко. Звісно, ми також